Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Данильченко Тихомир, мені 10 років, і я навчаюся у 5 класі. Я захоплююсь конструюванням, мрію стати ковалем. А саме зараз я розповім вам про погоду в містах нашої області на 2 червня. Якщо цього дня дуже пахнуть квіти жовтої акації, а довкола них густо в'ються комахи, це на дощ і негоду. А чи буде дощити чи ні, зараз і дізнаємось. Жовті води. Протягом усього дня у жовтих водах буде триматися хмарна погода. Температура повітря прогріється в день до плюс 19, а вночі буде до плюс 11 градусів тепла. Покров. Весь день у Покрові буде хмарним. Температура до плюс 20 в день та до плюс 11 вночі. Новомосковськ. Протягом усього дня у Новомосковську буде хмарна погода. Повітря прогріється до плюс 19 градусів в день і до плюс 11 вночі. Нікополь. Хмарно у Нікополі буде весь день. Температура в день до плюс 20 та вночі плюс 12. Дніпро. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами весь день. Температура в день підніметься до плюс 19, а вночі до плюс 12. На цьому це вся погода на 2 червня. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, переходь на наші сторінки в соціальних мережах або на сайт і залишай заявку. З вами сьогодні був Данильченко Тихомир. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою.